Якщо ми сьогодні збираємося в останнє перед виборами, то треба не закони, які фальсифікують вибори на Донбасі, вносити, а питання спадщини і питання виплати валютних кредитів. Я звертаюся в чергове до вас, пане Голово Верховної Ради, і це підтримують всі присутні тут народні депутати. Ставте на голосування питання спадщини, питання виплати валютних кредитів. Це наш обов'язок перед українськими громадянами. Ну і користуючись нагодою, що тут є прем'єр-міністр. Арсенію Петровичу, людям, медикам у Попасній Луганської області із липня місяця не виплачують заробітну плату. Так само немає води, газу і світла у звільненій Мар'янці Донецької області, яка звільнена з липня місяця. У багатьох інших містах та селах на звільнених територіях не виплачують заробітні плати, не виплачують людям пенсії. Я прошу вас, я прошу міністра соціальної політики, яка балотується в депутати, іде на вибори, Людмила, спочатку виплати людям пенсії, соціальні допомоги, потім іди на вибори. Бо мені здається, що ви загралися з виборами. Ви зараз усі займаєтесь виборами, замість того, щоб вирішити соціальні проблеми жителів Донбасу, соціальні проблеми усіх українських громадян. Досить гратися в вибори. Займайтесь тим, для чого вас вибрали до уряду.